Новий рік у метро. Харків'яни святкували прихід 2023-го просто у підземці. Там на одній з центральних станцій університет встановили головну ялинку міста, а для дітей влаштували новорічний концерт. Про свої бажання малюки завчасно розповіли безпосередньо Святому Миколаю у його будиночку в метрополітені. Більше розкаже Олександр Мужичук. Це головна ялинка Харкова, яка розташована на станції метро «Університет». З 19 грудня тут проводили казкові вистави, а 31-го відбувся новорічний концерт. Зазвичай ялинку в Харкові ставили на Майдані Свободи, одному з найбільших у Європі. Новорічне дерево роками вважали найвищим в Україні. Були часи, коли воно сягало 36 метрів. Натомість ялинка, яку встановили зараз у метро, 5,5 метрів заввишки. Влада вирішила, що недоречно було б ставити ялинку на Майдані під час війни, коли Харків перебуває під загрозою щоденних обстрілів. На Новий рік побіди, обов'язково, мирного неба. І щоб все була Україна. Усі новорічні заходи за гроші спонсорів. З міського бюджету коштів на це не витрачали. Тут є сцена, платформу прикрасили енергоощадною ілюмінацією, яка не споживає багато світла. А ще будиночок Святого Миколая, де усі охочі можуть кинути в скриньку листи. Дітлахи підготувалися до довгоочікуваного свята. Вони фотографуються з казковим дідом та розповідають про свої бажання. П'ятирічний Артем вивчив для Святого Миколая новорічний вірш. Стоп! Святкова атмосфера не заважає роботі підземного транспорту. Рух на станції метро «Університет» не перекривали. Навколо платформи встановили загорожі, щоб люди почувалися безпечно, коли поруч їдуть потяги. Батьки кажуть, попри війну, яка триває зовсім поруч, вони хочуть і надалі створювати дітям святковий настрій. Настроєння треба створювати самостійно і, прежде всього, робити праздник нашим дітям. Тому, звісно, ялинку ми нарядили. У харківському метро, де люди з перших днів війни ховаються від ворожих ракет та артилерійських обстрілів, можна було відзначити й Новий рік. Зробити це могли усі, хто прийшов на станцію метрополітену до початку комендантської години о 23-й. Вийти дозволили по її закінченню о 5-й ранку. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини.